Міноборони анонсувало масштабні навчання Rapid Trident. На початку вересня у Львівській області пройдуть міжнародні навчання Rapid Trident 2017, повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Спільна підготовка дає нам хороші шанси на отримання критеріїв і стандартів, які існують у країнах Альянсу, а нашим партнерам – можливість перейняти досвід українських бійців, здобутий у ході бойових дій, наголосив міністр. За словами Полторака, цьогорічні навчання пройдуть з більшим масштабом, ніж у попередні роки. Очікується, що в них приймуть участь понад 2-5 тисячі військовослужбовців з України та 14 країн-партнерів. Наша мета – якісна підготовка до міжнародних навчань Rapid Trident 2017, додав глава Міноборони. Нагадаємо, що у червні-липні 2016 року у Львівській області на Яворівському полігоні пройшли масштабні українсько-американські військові навчання Rapid Trident 2016. Участь у навчаннях взяли понад 1800 військовослужбовців з 14 країн світу. За матеріалами сайту news.gr.com.